на Полянці Тамарі Піскун, 83. Жінка – знана народознавиця, авторка книг про стародавні українські обереги, а від початку повномасштабної війни – волонтерка. Я вирішила зайнятися ляльками-мотаночками. По-перше, я у них вкладаю так, якби свою душу, своє добро. Вже близько тисячі оберегів у вигляді ляльок-мотанок жінка передала у госпіталі переселенцям та військовим. А 70 мотанок Тамари нещодавно поїхали на аукціон у Чикаго. Виручені кошти спрямували на потреби нашим захисникам. Ще 100 поїхали до Польщі. Чому саме мотаночка? Ну, напевно, тому що скільки існує наша нація, у нас жінка ніколи не була в рабстві. Вона ніколи не боялася свого чоловіка. Відтак чоловік міг зі спокійною душею йти на війну. Він знав, його жінка усе витримає, усе зробить та приведе до ладу. А ще люди вірили, що в ляльці присутній дух роду, який оберігає усіх членів сім'ї від всяких негараздів, передає вікову мудрість та знання майбутнім поколінням. Зараз питання оберега актуальне, тож майстриня вкладає у вироби лише одне. Я тим лялечкам своїм кажу, допомагайте вижити. Дайте їм здоров'я. Ну, просто я над ними подумаю. Зараз Тамара Васильівна мріє, аби її обереги прикрасили особливу ялинку. Ялинку мужності у містах, де українці найбільше показали свою витримку і силу. Це може бути Херсон, може бути Київ, може бути Харків, може бути ще інше місце. Я конкретно не претендую на якесь, просто щоб мені у цьому допомогли волонтери, щоб їх вчасно відправити і щоб цю ялинку поставили там до Нового року. Тамара Васильівна сподівається на різдвяне диво і на те, що її мрія таки здійсниться. А ляльки-мотанки стануть оберегом не лише окремої сім'ї, а й цілої держави.